wants to have. Every country's territorial integrity and sovereignty must be respected. Mr. President. Якими мають бути санкції? Максимальними. Ембарго на російську нафту. Повне блокування всіх банків, без виключень, усіх. Повна відмова від російського IT-сектору. Повне припинення торгівлі з агресором. Потрібно створити прецедент повного виходу усіх іноземних бізнесів з російського ринку, щоб ваші бренди не асоціювалися з воєнними злочинами, щоб ваші офіси, рахунки, товари не використовувалися воєнними злочинцями у їхніх кровавих інтересах. Не чекайте рокових пострілів, не чекайте застосування Росією спеціальної зброї, хімічної, біологічної, не дай Боже, ядерної. Не створюйте у агресора враження, нібито світ не чинитиме достатнього спротиву. Не цікаві. І в Давосі ми можемо більше не збиратися. І увесь обсяг коштів, який необхідний для відбудови. Ось чому створено фонд відновлення України United 24. І закликаємо долучитись до підтримки, користуючись цією платформою, українською державною платформою. But you know, this is a fight that we can't fully participate in, but we're trying to do our best, I think. The fact that we must learn and continually focus on unity and every day getting up thinking, what are we doing for the world with respect to that unity, that was the message that really hit home to me. We are happy that he is delivering truth message, despite I'm from opposition, but this is our president.